Поблизу одного з торговельних центрів міста облаштували місця для паркування автівок батьків із дітьми. Маленька Діанка разом із мамою приїхали посмачненьке. Кажуть, залишити машину тут дуже зручно. Супер зручно. Я вважаю, що це хороший вклад. З цим важко дістати. Дитячі паркомісця ширші за звичайні та розташовані поблизу входу. Інші водії не проти, бо розуміють, аби витягнути візочок чи посадити дитину в автокрісло, треба більше місця. Водій з досвідом, тому, в принципі, виходив з тих ситуацій. А, як ви кажете, мамам, ну, напевно, не так легко по Львову їздити, не те, що про вихід з машини на парковках, які передбачені досить вузенькі. Та, тому все супер, рухаємося в правильному керунку. Поки крісло ділить, поки коляску ще можна в багажнику дістанеш, коляску поставиш, відкриєш двері, дитину посадиш, то все теж то процес займає трошки часу. Я думаю, що воно нормально зробили. Хай би таки, може, побільше, може, таких парковочних було місць, як вони зараз зробили. Ну, багато з дітьми зараз все одно багато немає де залишити дітей. Багато просто маленькі діти, які, звичайно, ще не ходять до садочку. Батьки з дітьми завжди, ну, переважно разом, мами особливо. Тому вони повинні бути. Утім, такі лояльні не всі львів'яни. У Фейсбуці незвична розмітка наробила чимало галасу. Люди обурюються, мовляв, паркувальні привілеї для батьків не передбачувані правилами. Те, що ви з дітьми, не дає вам якихось привілеїв. Наявність дітей – це не хвороба і не інвалідність. Що за гендерна дискримінація? Вимагаємо рівноправ'я. Нема чого малювати, що попало. Нема такої розмітки в ПДР і на тому все. Любомир Рудик – директор автошколи та досвідчений водій. На правилах з'їв не одну собаку. Каже, у ПДР розмітки дійсно немає. Однак людяність на дорозі ніхто не відміняв. Це потрібно затверджувати на законодавчому рівні. Це таке більше така джентльменський малюнок. Кому хто буде поважати батьків з дітьми, то він туди не стане. А хто не буде поважати, той там припаркує машину. Розмітку для дитячих паркомісць кілька років тому затвердили міські депутати. Тож вигаданою її теж не назвеш, каже член транспортної депутатської комісії Володимир Лесик. В принципі, такі паркомісця повинні бути, тому що це є зручно. І сам знаю, у мене маленький внук, як то приїхати на парковку, виставити візок, поки його з автокрісла витягнеш і так далі. І дуже складно. Таке повинно бути. Але воно повинно також бути якось більш інформативно. До речі, подібним чином паркомісця біля торгових центрів у Львові пробували позначати і раніше. Однак досі практика вічливого паркування не прижилася. Карина Анциферова, Зиновій Чопайдало. Правда наживо. Телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.